Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні пропоную розглянути філософські погляди, уявлення та вчення англійського філософа Джорджа Берклі. Джордж Берклі. Джордж Берклі – англійський філософ і єпископ в Клойні, Ірландія. Народився у 1685-му, помер у 1753-му році. Онтологічні погляди Берклі уявляють собою класичний варіант суб'єктивного ідеалізму. Останній є різновидом ідеалізму взагалі, у відповідності з яким в якості першооснови та рушійної сили всього існуючого приймаються людські якості – почуття, воля, розум тощо, які детермінують виникнення і розвиток природи, суспільства та духовності. Берклі завдавав нищівного удару матеріалізмові як альтернативі ідеалізму. Свою критику матеріалізму Берклі будує на запереченні існування універсалій та абстрактних понять. Із номіналістичного положення про те, що все, що існує, одно-одиничне, він робить висновок, що всі абстрактні поняття хибні. Реально існує лише те, що сприймається, а не те, що мислиться. Матерія за Берклі не існує. Це пояснював він тим, що ми знаємо про об'єкти лише на підставі наших відчуттів, але немає ніякого зв'язку між ідеями та матеріальними об'єктами. В якості прикладу Джордж Берклі наводив сон, в якому ми бачимо і відчуваємо об'єкти, яких насправді немає. У підсумку Берклі писав, що уявити, що Бог без будь-яких підстав створив безліч некорисних речей, які ми не можемо відчувати, абсурд. Онтологічна картина світу за Берклі має такий вигляд. Абсолютно існує лише Бог, дух існує стосовно Бога, відчуття існують стосовно духу, речові об'єкти стосовно відчуттів. Причому існування останніх постійно ставиться ним під сумнів. Зовнішній світ дійсно існує і знаходиться за межами нашого розуму, але тільки як система ідей, які створені та безперервно сприймаються універсальним духом Богом. Гносеологічні уявлення Берклі розкриваються в трактаті про начало людського знання, в якому він намагався знайти причини помилок та труднощів в науці. Головна теза Берклі полягала в тому, що ніщо не існує поза людським розумом. До цього висновку автор приходить, дотримуючись своєї концепції об'єктів реального світу як набору притаманних їм ідей, форми, кольору, запаху, смаку тощо. Сутність ідей за Берклі полягає у їх сприйнятті. Отже, об'єкти, всі об'єкти, які нами сприймаються, не можуть існувати інакше, як в дусі, який їх сприймає. Одне із головних понять філософії Берклі – це ідея, під якою він вбачав відчуття або образи,
які отожнюються в якості предметів. Ідея існує лише в душі, для Берклі вона первинна. Предмети сприймаються як сукупності різнорідних ідей, властивих їм, тобто вони вторинні. Методологічні позиції Берклі окреслені його суб'єктивно-ідеалістичною системою, в якій він виокремлює ідеї відчуттів та їх та ідеї уявлення. Перші більш виразливіші, живіші та чіткі. Вони мають порядок, постійність та зв'язок і виникають не випадково. Берклі поділяє людські знання на дві сфери – знання ідей та знання духу. Причиною трудностей в пізнанні ідей виступає подвійне існування чуттєвих об'єктів в розумі і реально, незалежно від духу. Сама можливість існування речей поза духом вважається дурницею і джерелом всіх протиріч та скептицизму. Знання духу, тобто єдиної можливої мислячої субстанції та носія ідей, обтяжено за Берклі теоріями про існування матерії, неосяжної, нездатної до відчуттів і, відповідно, не існуючої. Матерію Берклі розглядає, називав опорою атеїстів. Уявлення про людину заплутані та суперечливі. Інколи здається, що в філософських поглядах Джорджа Берклі містяться взаємовиключаючі точки зору та парадокси, які він сам не міг розв'язати. Кожна людина, за Берклі, живе у своєму власному світі, котрий зовсім не схожий на світ іншої людини. Об'єкти в цьому світі існують до тих пір, поки людина їх сприймає. На питання, що ж відбувається з ними, коли вони виходять за межі людської уваги, Берклі так і не дав переконливої відповіді. Думки про суспільство та суспільний розвиток, проникнені думками про суспільство та суспільний розвиток, проникнені всі твори Берклі, зокрема «Алсифрон». У цій роботі він захищав християнське віровчення та релігійну мораль від вільнодумців. Берклі завжди вважав, що розпорядження та речення неба найбільш доступні народу і найбільш відповідаючі благу суспільства, ніж судження філософів. У цьому контексті християнське віровчення має всі підстави бути народною та національною релігією в будь-якій країні. Так є, підкреслював Берклі, так і повинно бути. Аксіологічне бачення світу Берклі пов'язане з обґрунтуванням ідеї існування Бога. Він не мав сумніву стосовно того, що існує реальний творець всього сущого. Матерія при цьому виступає повною протилежністю Бога. Буття Бога, за Берклі, у самому його існуванні. Він творець ідей, що нами сприймаються. Виходячи з цього, філософію Берклі ми називаємо теоцентричною. Праксіологічні позиції Берклі пов'язані з його місіонерською діяльністю.
Він мріяв про створення на Бермудських островах коледжу для підготовки місіонерів і синів англійських колонізаторів, а також місцевого індійського населення. Берклі виявив неабияку енергію та наполегливість у розробці та здійсненні свого проєкту кращого забезпечення церков в наших закордонних володіннях. Декілька років продовжувалась наполеглива боротьба Берклі та його друзів за прийняття проєкту парламентом та королем. Нарешті проєкт було санкціоновано, і на побудову коледжу на Бермудах була затверджена урядова субсидія в 20 тисяч фунтів. Але задум не вдалося здійснити через відсутність асигнованих урядом засобів на побудову коледжу. Пам'ять про нездійсненні задуми ірландського філософа-місіонера, ім'я Берклі носить американське приморське місто, де розташований Каліфорнійський університет. Підведемо деякі підсумки до зазначених філософів. Висновки до Джан-Батіста Віко. Перше. У галузі онтології, як вчення про буття всього сущого, Віко дотримувався об'єктивно ідеалістичного монізму. Разом з тим він визнавав і креативну функцію людини в тих межах, які окреслив їй Бог, в межах свободи волі. Друге. Пізнати світ, створений Богом, може тільки творець. Краще сказати, світ із середини може адекватно пояснити тільки Бог. Людина в кращому випадку може тільки спостерігати його збоку та хвалити Творця. Поле пізнавальної діяльності людини обмежене її творчістю. Третє. Методологічні погляди уявлення та вчення Джан-Батіста Віко стосуються обґрунтування шляхів, форм, принципів, методів та засобів, завдяки яким людина виступає творцем у дозволеній Богом сфері. Четверте. Походження, зміст і сутність своєї природи людина не може збагнути 100%, тому що це прерогатива Бога. Бог використовує людину для реалізації своєї мети. П'яте. Суспільство і разом з тим культура, історія є продуктами за віко людської діяльності. Тут погляди віко близькі до поглядів і вчення Аврелія Августина. Віко близький до того, щоб сказати про тотожність об'єкта і суб'єкта в історичному процесі, оскільки люди самі творять історію, розробляють арсенал засобів своєї діяльності і пізнання її наслідків. Шосте. У поясненні та розумінні людини і суспільства виняткову роль Джан-Батіста Віко надавав фантазії, вигадкам та міфам. Саме фантазія є здатність виразити світ зсередини. Деякі висновки до
сказаного про Теофана Прокоповича. Перше. У галузі онтології Прокопович знаходився переважно на позиціях манізму, матеріалістичного та ідеалістичного, дуалізму, деїзму, плюралізму. Друге. В пізнавальному процесі Прокопович поважливо ставився до чуттєвого та логічного досвіду. Критерієм істини він приймав чуттєвий досвід. Третє. Прокопович обґрунтовував чуттєвий та раціональний рівні пізнання. Виступав проти схоластів, сліпої віри, усталених філософських систем та визначних авторитетів. Четверте. Прокопович розглядав людину як найвидатніше явище у природі, і тому визначав, і тому вимагав від людей чесності, порядності, активності у виконанні своїх обов'язків перед людьми і Богом. П'яте. Прокопович був пристрасним теоретиком освіченого абсолютизму. Шосте. Прокопович був універсальною людиною. Він був одночасно вченим, церковним діячем і політиком. Деякі висновки до сказаного про Джорджа Берклі. Перше. Берклі знаходився на позиціях об'єктивного та суб'єктивного ідеалізму. Світ існує за Берклі як система ідей, створена Богом. Тут він близький до поглядів Платона, який приймав в якості першооснови і рушійної сили ідею. Але якщо у Платона кожен предмет, явище, процес мали свою ідею, то у Джорджа Берклі кожен предмет уявляє собою систему ідей. Тут уже має місце не монізм, а плюралізм у поглядах на природу ідеї. Друге. Головна гносеологічна теза Джорджа Берклі полягала в тому, що ніщо не існує поза людським розумом. Предмети сприймаються як сукупності різнорідних ідей, тобто ідеї первинні, а предмети вторинні. Третє. Берклі підкреслював унікальність, неповторність кожної людини. Предмети, явища та процеси існують тільки у сприйнятті людини і врешті-решт Бога. Четверте. Берклі пропагував примат релігії над філософією. Філософію він називав теоцентричною. Філософія має бути служницею релігії та віри. П'яте. Берклі вів активну місіонерську діяльність як християнин. Ім'я Берклі як філософа-місіонера носить американське приморське місто, де розташований Каліфорнійський університет. На все добре. До побачення.